Достар селямлаймыз бізім әнді қошылған сержелерімізні эфирде бүгін яйны вемен сізлеріні мемнуниетіле бүгін кемі сафармызне таныш етмеге істейін. Бұл пек истидатлы кеманежі Шевкет Абдалимов. Селям алейкум, Шевкет бей. Алейкум селям. Шевкет бейнің пек güzel ғайысы бар. Яқында ось концертіні бережек. Ве бұл ақында бүгін біз сөбетліші жемкіміз. Бұл елелікнен Шевкет бей. Сіз яқында концертіні кешірмеге істейсіңіз. Не вақыт концерт олacak ve не мақсат ile бұл концертіні кешірмеге көзде тұтасыңыз. Башта анонстан башлайық, сон сөбетімізге кечерік. Селям алейкум, сайхалы джемат. Доброго дня, друзі. 26 жовтня всіх запрошую на наш благодійний концерт, благодійний вечір. Мета концерту, концерт буде присвячений політв'язням кримським. Мета концерту – це зібрати гроші. Можна буде під час концерту зробити благодійні внески. І всі кошти підуть на підтримку дітей і сімей наших політв'язнів. Демек, біз де Киевде, Украинада яшаған ватандашларымызны чағырамыз, концертке келініз бөле етіп, епіміз мабуслерімізге өздестігіні кетірейік. Ве Шевкет бей, наслай серлер яңғырajak кім сізден іштірак етежек, бақында біраз тafsilatlı жайке етіңіз. Взагалі ідея цього концерту виникла в мене, коли я прочитав один хадіс. Хадіс наступний текст має. Коли спалювали пророка Ібрагіма, мир йому, то одна мураха, на російську мову муравій, почав в роті носити воду для того, щоб спробувати потушити палаючий костер. І інші звірі почали задавати питання, що ти робиш, невже ти віриш в те, що ти можеш затушити великий костер, там такої кількості води. На що мураха відповіла, що я знаю, що я його не потушу, але я думаю про те, коли Всевишній спитає, що ти робив, коли спалювали пророка. І цей хадіс мене надихнув на те, що хоч маленькими якимись кроками, маленькими діями, в тій компетенції, де я можу, я маю щось робити. Я думаю, всі ми маємо робити. Машаллах. Машаллах, демек, баз ватандашларымыз мына айталар, Қырымдан чықтылар, бір шияп демек, мына Қырымдан, асылда Шевкет Киевде оқыды, бақында біз слафетежекміз, бөйле етіп, ось миллярекетімізге, ось исенні қошты, өле мүлкім айтмаға. Ве эсерлерге келгенде нелер ижра етежесіңіз? Прозвучать в програмі твори європейських композиторів. Я спеціально склав таку програму кримсько-татарських обов'язково. І українських композиторів. Тобто буде дуже різнопланова, цікава програма, і, в принципі, програма доступна, так скажемо. Не тільки для цінувальників класичної музики, а і для, я розумію, що на концерт, іншаллах, прийдуть не тільки музиканти, багато людей. І я думаю, що музика буде доступна абсолютно для всіх. Çok sağ olunuz. Ve siz yıllar devamında Ukrayna'da yaşaysınız. Genç bala olup Kiyev'e geldiniz okumağa. Aslında Kırım'dan kayırdensiniz? З Криму взагалі я з міста Бахчисарай. Причому не з самого міста. Є таке мальовниче село Сюрташ. Я не хочу називати російськомовну, так скажемо, версію, Сюрташ. Це мальовниче село, воно знаходиться неподалік від Бахчисарая, це таке ущелье між двох гір, далі починається ліс. Десь в 100 метрах від мого дому вже починається ліс. І в такому мальовничому селі я виріс. Можна сказати так, серце Криму. Крим'ı сағынасыңыз? Пек. Дуже, скучаю по Криму. Іншаллах. Сіз umut етесіңіз, әрші яқшы olacak. Іншаллах. Ве музыкаға келгенде, мына кім сізге, сіз музыкада бір чоқ муафақиятлерге еріштіңіз. Мен сіздің қатырлайым, білесіз, сіз де кішкене болғанда, мен пек қатырлайым, кішкене истидатлы Шевкет конкурсларда іштірак етеді. Мына музыкаға мерағыны кім сізге ашлады? Мына музыка yolunuz насыл башланған еді? Мій музичний шлях почався, коли мені було 5 років. Так скажемо, перший мотиватор до цього – це моя мама, Анашка.
якось вони були на концерті класичної музики і виступав Скрипаль. Скрипаля звати, я думаю, ви його теж знаєте, Курсійтов Емір Алі. Він з міста Бахчисарая. І от вони, відвідавши цей концерт, мама дуже надихнулась його виконанням, дуже їй сподобалось. І от в неї така ідея з'явилась, щоб син теж грав на скрипці. Не було спочатку там прям великого в мене бажання, так скажемо. Але, ну і перший мій педагог Сулейманов Рустем Халілович, Рустем Ага, дуже великих там здібностей в мене не знайшов на початку. Але дуже велика праця, дисципліна, контроль з боку мами потім дав результат. Сіз Киевге келдіңіз оқымаға, мектепке келдіңіз оқымаға. Қач яшында олдыңыз? Сіздің мына кішкене баланы йолладылар Киевге оқымаға, öyle mi? Ну, тут не зовсім так, що було у мене там проміжна така станція Ахяр, Севастополь. Значить, я провчився 3 роки в Рустем Ага. Вже почались перші конкурси, перші концерти, перше якесь визнання навіть в моєму там селі, вже всі знали, що я там на скрипці граю. Але потім, через 3 роки, мені було 9 років, ми переїхали в Севастополь, в Ахяр, де я навчався в класі, є такий педагог Денисова Лариса Адольфовна, хороший педагог, з хорошим багажем таких знань. Я навчався в неї наступних 6 років. І от таку базу я здобув там. Став лауреатом декількох конкурсів, юний віртуоз, конкурс міжнародний був «Синя птиця», конкурс в Маріуполі. В перший раз зіграв з Ялтинським симфонічним оркестром. Онуч. В 13 років. І приємно, що якраз я дебютував з твором кримсько-татарського композитора Ельвіри Емір «Візерунки Криму». Був такий хороший успіх і у твору, і в моєму виконанні. До речі, така була смішна ситуація, коли я зрозумів, що є вже визнання навіть серед моїх односельчан. Коли у нас є один сусід, це друг мого батька, і коли на телебаченні показали концерт, де я виступав з оркестром, він сказав таку цікаву річ. «Фах бала, ано 45 адамларны скрипторты». Маленька дитина, так скажемо, заставила стрибати там 45-50 людей працювати. І тоді я зрозумів, вже якесь визнання навіть серед односельчан, і так далі. Потім, коли мені було 15 років, поступив я в 10-річку. Це школа для обдарованих дітей при Київській консерваторії імені Лисенка. Це легендарна школа, туди, в принципі, всі визначні музиканти України через цю школу проходили, в принципі. Провчився я там 3 роки в класі Мухіної Тамари Георгіївни. Дуже хороший педагог, дуже багато що мені дала. Можна сказати, в такий розквіт мене стався там. Так я поїхав представляв Україну на міжнародному конкурсі імені Давіда Ойстраха в Москві. Також їздив на міжнародний конкурс в Болгарії. Багато разів виступав з концертами, з оркестром. Потім вже в 2008 році вступив в консерваторію Київську. В принципі, проблем з вступом не було, бо з 10-річки вступають майже всі. Дуже серйозна база, якщо казати про скрипкову музыку. Мирахлы, сөбетімізді девам етерік, шынды мен серджелерімізге шуны теклиф етмек істейм келініс, мұна Шевкетнің ижрасыны дінлейік, оны севесіні көрерік, яғни пек yüksek seviyede Шевкет бізде чала келіні сейретейік, sonra yayınımızda devam етерік.
Yayınımızны devam etemiz. Bu Şevket Abdelimov'un çıkışı olğan edi. Ve men şunu ayrıca hatırlatmak isteyim. Oktyabr'ın 26'sında Şevket Abdelimov Kiyev'de aktör evinde bizim mabuslarımızga yardım etmek için konsertini geçirir. Şunun için herkesini davet etemiz, geliniz ve böyle etip öz isyanı bizim vatandaşlarımızga öz isyanı koşa bilesiniz. Herkesini konsertke davet etemiz. Biz ise sohbetimizni devam etemiz. Şevket Bey, bu sizin çıkışınız olğan edi. Bu Vinyavski. Vinyavski. Polonez. Qayerде olğan edi bu sizin çıkışınız? Bu oldu майстер-клас Türkiye'de. В Туреччині відбувався майстер-клас. Це другий курс консерваторії. Відбувався майстер-клас видатного такого скрипаля Андрій Білов. Він проживає в Німеччині, один з кращих скрипалів світу. І от я відвідував його майстер-клас, і після майстер-класу у нас був концерт найкращих студентів. І з тих років ми тісно спілкуємося з Андрієм, дружимо, коли він приїжджає в Україну, бачимось, підтримуємо зв'язок. Ve master-klasslarda bilgenime göre öyle en istidatlı talebeler iştirak ettiler. Sizni yolladılar en istidatlı talebe olarak, öyle mi? Ya hocalarınız hakkında ne aytabilirsiniz? Kimlerini ayrıca kayıt ederdiniz? З педагогами мені дуже пощастило. Дуже хороші були в мене педагоги. Перший мій педагог, я вже казав, Сулейманов Рустем Халілович з міста Бахчисарай. Ази музики мені він давав. Потім Денисова Лариса Адольфовна таку хорошу технічну базу мені дала. Далі Тамара Георгіївна Мухіна по-своєму дала мені розкритись в 10-річці, перший курс консерваторії. А далі вже я перейшов до Кузнєцова Михайла Михайловича. Це людина, ну можна сказати так, опора Київської скрипкової школи, якому на сьогоднішній день, дай Бог йому здоров'я, йому вже 86 років. І він далі викладає, прекрасно викладає. Я думаю, що буде викладати багато років. Він ще учень Аурської школи. Тобто це в радянські часи, навіть він і в Москві був, і в Санкт-Петербургі. Тобто всі найкращі школи він в себе увібрав. Demek siz pek baxtlısınız ve daha bir hocanız var edi, Nazim Amedov. Evet. Onu da mülkün hoşmağa. Так, Назім Амедов – це, мабуть, да, людина одна. Найменший період я в неї був, вчився, бо я їздив. Я спеціально їздив з Києва в місто Ялта, щоб займатися цим видатним музикантом. І я б хотів дати пораду зараз всім, може дивляться, музиканти, скрипалі з Криму. Користуйтеся такою можливістю, коли поряд з вами живе така людина. Поїхати. Це людина, яка, два слова розкажу. Я вважаю, що якщо брати класичну музику, ну, некрасиво казати, да, найвидатніший. Ну, я вважаю, в один ряд можна поставити з усіма видатними композиторами, бо це чудовий композитор. І, до речі, на концерті я буду грати один з творів Назіма Ага. По-друге, це прекрасний скрипаль і педагог, бо він вчився в Московській консерваторії. Він вчився в таких видатних скрипалів, як Андрій Корсаков і Безродний професор. Також він видатний диригент. Він закінчив також Московську консерваторію, аспірантуру у Мансурова як диригент. Ну, так склалося, він опинився в Ялті. Ну, я думаю, якби Назім Ага, я йому це казав, жив в Києві, да, то зав. Відділом Київської консерваторії я би першим бачив би його. Це дійсно да, гордість нашого народу в цьому плані, бо більше таких скрипалів такого рівня я не знаю. Мен de sizinle razım. Çünkü Nazim Ağa Erciyet'ten pek istidatlı, güzel hoca, güzel bestekar ve Kırım Tatarlarda onda dersler almağa bu büyük bir şans, büyük bir fırsattır. Şevket Bey, ya konservatoriya vaxtınızı nasıl hatırlaysınız? Kırım Tatarlar çok okudular mı sizin vaxtınızda? Часи консерваторії завжди згадую з натхненням. Дуже хороші часи були, часи становлення, як музиканта, як особистості.
перший досвід заробітків грошей, музикою. Ну, тобто дуже багато що цікавого. Кримські татари на курсі у мене були. Звичайно, ми дружили, спілкувались. Це мій друг Усінов Асан, дуже сильний флітіст, лауреат міжнародних конкурсів. Був саксофоніст Джеміль Джерілов, також лауреат міжнародних конкурсів. Назліфе Мурадасілова, піаністка дуже сильна, вона поїхала в Німеччину. Евеліна Ібрагімова, хороший дуже теоретик. Тобто були кримські татари, ми разом тримались. Були у нас такі старші наші, можна сказати, це Ділявер Усманов, Усін Бекіров. Вони як старші нас оберігали, допомагали в усьому. І також ми якось організувались і зробили в 2014 році концерт, присвячений пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. Мав хороший успіх цей концерт в малому залі консерваторії. Так що, в принципі, такий костяк у нас був кримськотатарський. Як мирахлы. Я консерватория намага мирахлы насыл эсерлерден битірдіңіз? Закінчив я консерваторію з концертом Дмитра Шостаковича. Грав також інтродукція Ронда Капричоза Сінсанса і Чакону Баха. Така програма стандартна, можна сказати, да? Більшість студентів і грає. Але, в принципі, за ці роки, поки я навчався, я пройшов, мені пощастило, бо я пройшов, мабуть, більше половини всього репертуару, який є. Тобто всі великі романтичні концерти, починаючи від концерту Мендельсона, Чайковського, Сібеліуса і до сучасних композиторів, ми з моїми педагогами пройшли. Я храм-татарларға насыл мұнасибетін көстері еділер, храм-татарларны консерваторияда насыл таны еділер, тұрыша еділер, мұна храм-татар эсерлеріні чалын, сізге қол тұта еділер ма? Взагалі, я вам скажу, дуже підтримували і було цікаво. Навіть коли був цей концерт, один з номерів був, коли ансамбль народних інструментів виконували, солістом був, у них, я ще забув сказати, Нуріс Абалаєв, також він на курс чи два менше був. І вони самі визвалися, проявили таку ініціативу, щоб супроводжувати Нурі як соліста. Самі партії готували. Тобто це дуже привітствувалось. Да? Тобто дуже любили нас і педагоги, хороше ставлення дуже було. Я не можу жодного негативного такого моменту згадати. Все було добре і підтримували виконання національної музики, дуже подобалось. Навіть було таке, я не дуже встигав займатися на фортепіано, а ви знаєте, що у скрипалів є предмет загальне фортепіано, кожен скрипаль має вміти грати. І треба у нас постійно були екзамени раз в півроку, і я постійно не встигав підготуватись. Там треба було грати один твір Баха, поліфонікус, а один твір треба було грати акомпанемент. І дуже часто наш національний репертуар нас виручав, бо я пам'ятаю, як Ділявер Усманов грав Каро, якого на весіллю часто грають. В такому цікавому був такий Рідван Асанов, акордеоніст, він грав на акордеоні. Асан Усінов на дарбукі і грав на фортепіано Ділявер Усманов. Шалений успіх мала ця композиція. Коли спитали, хто композитор, Ділявер розтірявся, сказав Айрапетян. Не знаю, чи існує такий композитор чи ні. І я якось грав Хайтарму Спіндіарова, на слух підібрав акомпанемент, Асан на флейті чудово просолював і, в принципі, поставили всіх. Храм-татар музыкасы дайма ярдым етейді, мен білем. Храм-татар музыкасы пек ярдым етейді, хуш заманда. Аслында біздің музыкамыз айры бір өзгүндігінен айрыла, әлбетте керек бір чоқ инсанларны айретті. Халдыра, ве консерваториядан sonra сіз қайырды çalışmaға башладыңыз? Будучи ще студентом третього курсу, якось я пішов грати конкурс Національної опери України. Конкурс був великий, десь 40-50 людей грали на одне. Було одне місце. Мене відговарювали грати, бо казали, що в принципі немає сенсу. Да, бо потрапити в такий колектив для студента, мало шансів. Та й, чесно кажучи, я не дуже збирався, бо якраз тоді були плани їхати в Німеччину. Але зігравши конкурс, так вийшло, що мене взяли в колектив. І я почав працювати на третьому курсі, будучи студентом в Національній опері, в оркестрі. Дуже хороша робота. Думаю, серед оркестрів це
один з найкращих, якщо не найкращий оркестр в Україні. Бір чөх инсанлар арзу етелер анда кірмеге, сіз енді ученчі курстан sonra анда кірдіңіз. Allah yardım etti. Да, дуже хороші в мене враження і спогади про Національну оперу України. Дуже багато в мене друзів там. Я пропрацював там 4 роки. Дуже великий досвід здобув, дуже цікаві твори ми грали, всю світову класику, балети, опери, симфонії. Були гастролі, багато було гастролів, подорожували, були місяць, жили в Японії, гастролювали. Дуже класні такі враження залишились від цього. Вот. Ну, тобто, дуже хороша була робота, мені дуже подобалось. До 2016 року я пропрацював там. А потім трошки в житті в мене змінилися пріоритети. Бішімдірлі фетерик. Асылында насыл сіз түшінесіңіз? Мына классик чалғычы олмаға, бүгінгі күнде қиын озоны тапмаға классик чалғычыларына? Пек қиын. Дуже важко на сьогоднішній день, мені здається, в нас в країні знайти себе і реалізувати в соціумі на 100% класичному музиканту. Бо, на жаль, ну, якщо робити порівняння навіть в заробітку грошей, в доходах, то офіціант в середньому заробляє більше, ніж першокласний там, скрипаль, піаніст і так далі. А артист Національної опери може заробляти менше, ніж там, офіціант і так далі. Чому так сталося? Ну, на жаль, на сьогоднішній день поки що такий рівень у нас. Якщо брати там країни Європи, Сполучені Штати, там зовсім по-іншому до музикантів ставляться. Тому і переважно більшість людей з України їде. На 90% майже виїжджають в пошуках кращого життя. Хтось знаходить, хтось ні, хтось повертається назад. От. Але, на жаль, зараз так склалося. Але, можна крутитись, просто я можу сказати за себе, я обрав трошки інший шлях. В мене є мрія, ціль, я можу так сказати. Я так само, як з цим концертом, я хочу повпливати в майбутньому на рівень класичної музики в Україні. В мене є план, як я це зроблю. Звичайно, для цього треба великі кошти. Вкладати класичну музику у нас в країні навряд чи хтось буде, бо це не є прибутковими такими проектами, бізнес-проектами. Але я зробив наступний вибір. Я на якийсь час відклав в сторону скрипку, відклав в сторону музику, почав займатися іншою сферою, почав розвиватись, займатися бізнесом. Мені це теж дуже цікаво. І я хочу вийти на такий рівень життя, коли я зможу створити в Україні хорошу закриту музичну школу, де ми зможемо запрошувати туди не тільки наших педагогів, а й з Європи, щоб вони хоча б не на постійній основі, але приїжджали сюди, обмінювалися досвідом, бо там зовсім інша система. Ну, щоб брати, наприклад, у нас навіть в тій школі Лисенка, яка спеціалізується на музиці. Дуже багато було предметів, які потім в житті, в принципі, вони не знадобилися. І в консерваторії так само. Але дуже мало було профільних предметів. Тріо, квартети, ансамблі, оркестр. Дуже мало уваги цьому приділялось. В Європі навпаки. Там дуже багато уваги приділяють саме профільним предметам. Тому інший рівень виконання. А оці предмети, такі, скажімо, без яких музикант може прожити, їх просто прибирають. І от в майбутньому в мене є така ціль, мрія відкрити таку школу, запросити хороших педагогів і потім на базі цієї школи створити оркестр. І в оркестрі цьому, чим я хочу, щоб він відрізнявся від інших колективів, які у нас в країні. Там будуть зарплати такі, як в Європі. І я думаю, ви розумієте, що це буде дуже хорошою мотивацією для наших найкращих кадрів, кращих студентів, не їхати з країни, а лишатись тут. І такий оркестр, звичайно, він буде і тут мати успіх, і в Європі, і по всьому світі. І загалом, я думаю, тоді рівень може піднятися. Гүзел ғайыңыз, сон бұл ғайыны сіз Қырымға да көшерсіңіз. Егер ерші бітсе, Қырымда да бұл ғайыны девам етерсіңіз. Я мына Қырымтатар бестекерларға келгенде кімні қайт етмеге мүмкін? Серед кримськотатарських композиторів, я можу сказати за композиторів, з якими я мав контакт. В першу чергу це Ельвіра Емір.
видатний просто музикант, видатний композитор. З одного міста ми, з Бахчисарая. З моєю біташкою сусідка, прекрасна жінка. Багато в неї таких глибоких творів. Є один з творів «Візерунки Криму», він завжди входить до мого репертуару. Взагалі історія була цікава, коли Ельвіри Ханум був ювілейний концерт. Відбувався він в Симферополі. А вона сама з міста Бахчисарая, там є 6-й мікрорайон, там, де проживають, ну, не переважно, більше всі кримські татари. От і моя біташка, в тому числі, і я там жив. І от з цього 6-го мікрорайону відправляли автобус, який збирав по всім там містечкам кримських татар, які поїхати подивитись в Симферополь, послухати цей концерт. А Ельвіра Ханум запросила мене, мені було тоді 9 років, зіграти один з творів. І це перший твір, з яким я так дебютував на великій сцені, можна так сказати. Це Байрам Хайтармаса, святкова хайтарма для скрипки і фортепіано. І от я зіграв цей твір, і був такий успіх, і потім побачили всі сусіди, там, знайомі, почали там, якось навіть було приємно, ми з батьком йшли по вулиці, і впізнала одна бабуся, кримська татарка, сказала, бачила по телевізору, чекаю ще концертів, і от я тоді зрозумів, що людям це треба, людям це цікаво. Треба розвиватись в цьому. І потім от це «Візерунки Криму», він також, цей твір прозвучить на нашому благодійному концерті 26 числа, іншаллах. Tekrar hatırlayıq. Siz de anons ete bilesiniz Ukrayna tilinde, Ukraynalar değişitsin. Demek anonsunu etiniz, son sübetimizni devam ederek. Buyurun, Sayın Так, друзі, всіх запрошуємо, всіх чекаємо, небайдужих, 26 жовтня о 19 годині в будинку актора, Ярославів Вал 7 адреса, відбудеться наш благодійний вечір, благодійний концерт. Ve kimge bağışlaysınız, keliniz bunu da aytayıq, men bilesem bu pek mühim, bunu da keliniz tekrarlayıq. Kimge bağışlanan bu konцерт? Концерт присвячений сім'ям політв'язнів, наших кримських, справжніх патріотів нашої країни, які зараз в дуже скрутному становищі, але при тому становищі, в якому вони опинилися, вони відстоюють інтереси нашого народу і нашої держави в цілому. Тому я вважаю, що зараз вони дуже потребують нашої підтримки. І от дуже хороший зараз привід, не словом, а ділом, показати свою позицію, показати свою небайдужість. Тому ми всіх чекаємо. Під час концерту можна буде зробити благодійні внески, які підуть на підтримку сімей і, в першу чергу, дітей політв'язнів. Бо на сьогоднішній день більше 200 дітей залишилось без батьків, без годувальників. Шуның üçün мен de erkezni davet etem, keliniz hol tutayıq ve sübetimizni devam etemiz. Yana nasıl düşünüyorsunuz Şevket Bey? Aslında bizim öyle medeniyetimizde öyle şey var, bir ana baba tırışa öz balanı muzika mektebine bermege, men bilesem, bir ailede herkes bir alette çalmağa bile. Ve muzika insanın inkişafına nasıl fayda getirebilir? Як балабан файда, дуже велика користь, я вважаю, навчати дитину музиці, бо це є база. Це база не тільки, скажімо так, технічна, це база в плані розвитку, бо є експеримент, навіть проводили, коли взяли структуру воду і грала рок-музика, чи я точно не знаю, якась така хард-метал, скажімо, і структура води починала рушитись. Потім включали класичну музику, і вона знову відновлювалась. Потім біля цієї води сварились дві людини, вона знову розрушилась, потім прочитали молитву, і вона знову кристалізувалась. Про це свідчить про те, що на сьогоднішній день музика, вона впливає на організм людини, і найбільше впливає вона якраз в підлітковому віці. І я вважаю, що буде займатися цим, не буде професійно, буде цим заробляти гроші, не буде. Я вважаю, всіх дітей треба трошки музики вчити. І в дитини має в майбутньому відбутись свій смак
да, сформуватись. Коли у людини формується свій смак, в неї формується особистість і далі своя позиція якась. На жаль, зараз багато, знаєте, в поколінні молодих людей, які кажуть, я аполітичний. Да, ну, про політика це не моє, політика це окремо. Да? У людей нема позиції просто, вони не орієнтуються не в соціумі, не в політиці, ні в чому. Чому? Тому що нема цієї бази якраз, да? Нема смаків. Люди кажуть, ну я нащо мені класичну музику слухати, вона важка. Ну так що тоді читати книжки тільки, які легко читаються? Ну, найкращі книги, вони якраз є складними. Тому я вважаю, що, ну, класична музыка має бути в житті кожної людини. Мен де сизден разым ве айтылган сөзлеріне қошылам. Мен де ойлап түшінем, музыка керчектен де инсанның инкишафына бек тәсір етті. Музыкадан қайры, асылында мына бір қырымтаттары оларақ, бірақ мына инсан оларақ бүгін сізні ең чоқ не ратсыз еті? Питання, ще раз повторіть, будь ласка. Не бүгін сізні ең чоқ ратсыз еті? Дивіться, Ельмас, у мене така позиція, я стараюсь не турбуватись якщо я не можу вплинути на ситуацію, да, я не турбуюсь. Але, звичайно, як кримський татарин, не може не турбувати ситуація, яка зараз відбувається, да, на нашій батьківщині. Вона не може турбувати, я вважаю, ну, жодного кримського татарина. Да, ну, мене турбує те, що відбувається. Якимось своїм, да, невеличким впливом я стараюсь вплинути. Вот. А так, в принципі, ну, в мене така позиція, турбуватись не треба, треба діяти. Да, і треба діяти на користь народу. І я всіх би закликав. Я ойлай бір фікір бар, бір чоқ ойлай кім санатен оғырашқан инсанлар, чоқ сауарда ойлай айталар. Мен санатен оғырашам, саясетмен ичмер ақланмайым. Сіз бөлі фікірнен разысыңыз ма? Чоқ инсанлар айталар. Бұл мені тимесін, саясет мені тимесін дейлер. Ну, я з цією позицією не погоджуюсь, бо я розумію трошки людей, да, які кажуть так, мабуть, в них є на це причини. Але, ну, от в українців є така поговорка, да, моя хата з краю. І мені здається, оця якраз позиція, вона є проблемною. І, слава Богу, у нас майже, в моєму колі оточення майже таких людей нема. Я вважаю, я, звичайно, вибачаюся, але якщо у людини нема позиції, да, своєї в плані політиці і так далі, це свідчить про низький інтелект. Ama siyasetsiz bu hayat olmay. Erşi siyaset bugünkü kunde er vaqt olaydı. Eğer bu siyasetle uğraşmasak, siyaset bizlerle uğraşa. Biz bunu göremiz. Bugün erciyetten siyaset herkesin uğraşmaya başladı. Şunun için siyaset bu bugünkü kunde öyle bir hayatımızın ayrılmaz bir kısmı. Ve siz aytınız, siz diğer sahalarda çalışasınız. Buna sizin nasıl düşünüyorsunuz? Sizin birçok tanışlarınız var. Ukrayna cemiyeti bugün Крым татарларға мунасибетіні денештірді ме? Я думаю, так, звичайно. Я навіть скажу на своєму досвіді. Я народився в 89-му році, і моє дитинство пройшло якраз в 90-ті роки. Якусь частину дитинства я прожив в Бахчисараї, потім я жив в Севастополі, навчався. Я можу сказати, що, звичайно, відношення на той момент я відчував навіть на собі. Да, ми в школі навчались, там, я і моя сестра, ми було тільки от двоє кримських татар на всю школу. Ахярда. І я відчував, звичайно, певний тиск на тій почві, да, що, ну, одне питання, да, як тебе звати? Я кажу, Шевкет, звідки ти приїхав? Люди, тобто, не розуміли, да, або не хотіли розуміти, да, що кримські татари – це корінні жителі Криму, і Крим – це їх батьківщина. Қанчыншы сенелер олған? 90-шы сенелері? 99, 98. Яғни 2000 сенелерге яқын, енді Қырым татарлар баяғы Қырымдан яшаған еділер. Сізге оле яқшы мунасибетіні көстермеген еділер. Саме по цій причині, да, в мене трошки є таке, ну,
спогади, да, не дуже приємні. Але при тому, коли я почав представляти місто, представляти, да, на конкурсах, представляти Крим, да, трошки почало змінюватись, звичайно. Але наскільки це щиро було, да, це питання. Потім в 2006 році чи 2005 ми переїжджаємо до Києва. І настільки я відчув різницю в ставленні до своєї національності. Бо коли в мене в Києві питали, ну зрозуміло, що я не українець, коли питали, як тебе звати, я кажу Шевкет, мене самі питали, то ти, мабуть, з Крима приїхав. І мені це вже було дуже приємно. От. А з 2014 року, мені здається, ще більше ставлення змінилось в кращу сторону. Да, ну, про це ще свідчать процеси, які зараз ідуть. Вот. І я думаю, в всьому світі навіть ставлення до кримських татар змінилось. З'явилось ставлення, так скажемо, да, в багатьох країнах, бо раніше просто не знали, да, може, не знаю, не хотіли знати. А зараз, я думаю, про кримських татар знають в всьому світі, поважають, підтримують. Яқырында олған вақияларға насыл қимет кесер едіңіз. Мына тарихымызны алсақ, асырлар бойы біздің халқымызға үжүмлер етелер. Мына не айтар едіңіз олған вақиялар хақында? Ну, дивіться, з історичної точки зору, якщо брати, ну, Крим, звичайно, да, тут всім зрозуміла батьківщина кримських татар. Те, що сталося, да, в 44-му році, що цікаво, є країни, да, які я не буду там називати, які так і не визнають, да, по-справжньому той геноцид, який стався. Просто, ну, можна сказати, да, попитка знищити народ. І слава Богу, що, ну, в Україні зараз я відчуваю, що українці повністю співчувають. Ну, якщо брати, ну, кожного 18 травня ми ходимо на траурні марші, да, ми ходимо на заходи, і дуже велика підтримка українців, часто просто кажуть, що ми хочемо підтримати, прийти і так далі. Да? Böyle. Я Кырымнен бағлы ән қиметлі хатırlавларыңыз насыл? Кримдан, ну, найкращі спогади про Крим в мене це моє дитинство, таке, да, глибоке дитинство в якраз Бахчисараї. Дуже щасливе дитинство, бо батьки, ну, як я скажу, да, ніколи ми не жили багато, але при тому мої батьки створили таку атмосферу в сім'ї, що у нас було з сестрою все. Ніколи ми не бачили якихось там сварок, скандалів і так далі. Все, що ми, в принципі, хотіли, да, от я завжди з дитинства любив читати. У нас величезна бібліотека. Взагалі, повернусь трошки до питання, коли про вчителів. Один з, мабуть, головних вчителів в моєму житті – це моя мама. Бо це жінка з дуже сильним характером. І знаєте, якщо вона ставить ціль якусь, да, не тільки вона досягне її, а й всі навколо. Қырым татар хадынлары бүтінлей өлеме сізге сырначайым сон деvam етіңіз. І от, наприклад, була в мене тяга до шахів. Да, мені було 6-7 років, я почав рано грати в шахів, виходило. І ось мама мене повезла в Симферополь до кращого на той момент шахіста, який є в Криму. Президент Федерації шахів Криму. Я займався там шахами. Потім, коли музика, мені дали шанс батьки, да, вчитись у кращих педагогів, купити скрипку, там, да, ніяких проблем. Тобто, ну, дитинство було щасливе. Плюс в такому мальовничому місці я зараз згадую, і, ну, я дуже футбол люблю, у мене батько дуже гарно грає в футбол. Вот, і він нас тренував, у нас шикарне поле було в селі. Таке поле, знаєте, не як зараз роблять такі штучні, да? А природні, саме така поляна. Потім у нас чудові там красиві абрикосові сади. Припустимо, ми граємо в футбол, хочемо попити. Ми йдемо собі трошки в ліс, заходимо, і там у нас є живий родник, джерело. Ми попили воду з джерела, потім поїли там з дерева абрикоси, граємо в футбол. Тобто от в такій атмосфері я зростав. Тому, ну, дуже приємні спогади.
Ну, іншаллах, ми ці спогади в життя ще відтворимо. Насылсыз түшінесіңіз, мына бүгінгі күнде Қырымдан шыққанлар. Бірчоқ инсанлар бүгін Қырымдан шыққалар оқымаға, мына сіз Киевге шықтыңыз оқымаға. Дегерлері Авропа өлкелеріне асылында шыққанларының мақсадлары насыл болмалы? Ну, багато людей, да, виїжджає зараз і вчитись, і ще в ті часи, да, коли я вчився. Я вважаю, ну, коли кримський татарин їде з Криму кудись навчатись, жити, неважливо, то на ньому є певна відповідальність. Певна відповідальність показана, він представник, да, свого народу, своєї релігії в соціумі. І тому я вважаю, що кримські, ну, мають тримати планку певну. А взагалі в ідеалі, звичайно, дуже багато в нас народ, не такий багаточисленний, але дуже багато видатних діячів і культури, і мистецтв завжди було. Тому я вважаю, що чим би не займались кримські татари, коли виїхали, та мають працювати, щоб добиватися певних результатів, щоб в всьому світі знали, да, як представники нашого народу, там Джамала, да, Ахтем Сейтаблаєв, Усеїн Бекіров, Руслан Балатов і так далі. Али Алиев бар, ода Мешур Техас университетінің профессоры, ве чоқ қырым татарлар бар. Я бүгін мына әрбір қырым татар огынды насыл чағырлылар олмақ керек? Эльмас, еще раз повторить питання. Какие вызовы должны стоять? На сьогоднішній день я вважаю, що, ну, по суті, ну, кожна людина свої ці визови сама собі, да, виставляє, робить. Але, знову ж таки, повернусь до того, що всі ми представники, да, можна сказати, посли нашого народу в якійсь мірі. Тому, в першу чергу, ми маємо зберегти культуру, зберігати мову, зберігати релігію, да, зберігати оці цінності, які нам з дитинства, да, давались батьками. Бо насправді, от я спілкуюсь, в мене багато друзів українців. І дуже велике захоплення викликає в них сімейні цінності, які є в кримсько-татарських сім'ях. І оці цінності ми маємо зберігати. Ну і я вважаю, що кримський татарин має бути освіченим, да? Він має бути начитаним, він має здобувати освіту, мати вищу освіту, він має фінансово забезпечувати, да? І себе, і мати можливість, да, в ідеалі допомагати іншим. Тобто багато аспектів, да, в усіх них, але є одна основа цих всіх аспектів. Ну, це сугубо моя думка, да? Це віра. Якщо ми не будемо відступати від цього, да, всі аспекти в житті, вони далі підтягуються, так скажемо. Я не Дин. Дин тарафтан. Я не Дин пек миым. Ве бүгін бізге насыл лидерлер керек? Лидерлер, бізде я пек яқшы лидерлер. Ама мына келечекте яны лидерлер насыл керек? Мына генчлер, осмек кереклер, насыл сіз түшінесіңіз? Ну, іншаллах, я думаю, лідери нашого народу будуть завжди. Я дивлюсь, є і молодь дуже хороша, прекрасні молоді люди, які політикою вже займаються, цікавляться. Ну, в першу чергу, я вважаю, лідер має бути мотивованим, да? Бо без мотивації не буде нічого. Мотивованим на що? Він має бути мотивованим робити якісь визначні процеси. Визначний процес, ну, давайте так скажемо, да? Не все зараз залежить від нас, навіть в тій ситуації, яка склалася в Криму. Не все залежить від нас. Але те, що залежить від нас, да, максимально робити це, да, мотивованим бути, зробити неможливо. Да, от коли лідер ставить такі задачі, да, от, припустимо, змінити ту ситуацію, багато людей кажуть, неможливо. Да? Але справжній лідер буде до останнього вірити, що можливо все поміняти, і тоді він зможе надихнути людей, що вони теж повірили в цю ідею. Озыны лидер оларақ көресіз ме?
Farklı sahalarda, farklı liderler farklı sahalarda olabilir. Medeniyette, siyasette özünüzü көресіңіз. Мына sizin işiniz, бізнесiniz, o da лидерлікмен bağlı. Ну, і, скажімо так, я працюю над цим, роблю все, що від мене залежить. Для цього. Ve elbette ki biz bütün misafirlerimizden alaf etemiz. Buna sonki vakalar, sonki repressiyalar bir ay evvel yani herkesge, her bir Kırım Tatarga pek tesir etti. Aslında bu repressiyalar bu 7 yıl devamında ola ve biz hepimiz hasibet etemiz çünkü bu bizim vatandaşlarımız ama sonki repressiyalar herkesge öyle bir darbe oldu. Nariman Cilalı'nın rolü hakkında ne aytabilirsiniz? Bunu milli hareketimizde Nariman Cilalı'nın rolü hakkında ne aytmak mümkün? Ну, ситуація, яка склалася з Наріман Ага, що я можу сказати? Ну, це, от якраз ми говорили про лідерів, да? Я вважаю дійсно, що це один з лідерів нашого народу. Дуже цікава людина, да? Дуже образована людина. Те, що сталося, ну, на жаль, да, прогнозувалося таке, бо є одна риса в Нарімана Ага – сміливість. Да, сміливість, перше. І друге, от якраз у нього є оця мотивація зробити неможливе. І, звичайно, що за такі, скажімо, да, риси, на жаль, часто да, може статися те, що сталося. От. Ну, я хочу особисто свою підтримку, звичайно, висловити Наріман Ага і тут привести, да, може, там аят з Корана російською мовою скажу, за кожною тягостю наступає облегчення, поэтому, иншаллах, я думаю, все будет, пройдет ця смута, і все буде добре. Просто треба, щоб кожен з нас також все, що міг, да, всі зусилля прикладав. І от цей концерт, да, який відбувся 26 числа, в тому числі, да, він присвячений Наріман Ага, і, звичайно, буде допомога для його сім'ї, іншаллах. Çok sağ olunuz. Böyle güzel gayeleriniz için ve böyle destek göstergeniniz için. Ben sizge elbette ki can yürekten minnettarım böyle pervasız olmağınız için ve daha bir sualim peyda oldu. Siz bir çok faaliyetler alып barasınız. Aslında mına көріне siz pek faaliyetli bir insansınız. Ama Kırım'a kelgende nasıl Kırım'a kaytmağa arzu etesiniz? Kırım'ı nasıl көрмеге isteysiniz? Іншаллах, то я планую, звичайно, да, як тільки я буду мати згоду, можливість повернутися до Криму, жити в Криму. Крим на кормі. Так, зараз скажу. Крим я бачу вільним. Крим я бачу кримсько-татарським. Крим я бачу розвиненим. І, знаєте, якраз дуже, іншаллах, цікавий буде момент, да, цей, коли дуже багато кадрів, які зараз готуються, да, по всьому світі, я думаю, повернуться. Я думаю, не повториться історія, да, коли в Туреччину багато виїхало, людей не повернулось. Тут такого не буде, я впевнений. Я впевнений, що кожен кримський татарин, який зараз живе на такої частині України чи будь-якій країні світу, готується до цього моменту, чекає цього моменту. І це буде дуже цікаво, це буде нова історія, коли ми будемо будувати наш вільний, щасливий, розвинений Крим. Bu sözler için çok sağ olunuz. Biz de böyle umutlarla yaşayımız ve kenide tekrarlayıq. Siz anons Ukrayn tilinde etiniz ve mutlaka aytınız kimge siz bağışlayısız konsertini. Ben ise Kırım Tatar tilinde yaparım anonsunu ve yayınımızını yekünlerik demek buyurunuz. Kenide keliniz tekrar davet ettiği konsertimizge. Друзі, шановні співвітчизники, 26 числа в жовтня о 19-й годині у будинку актора відбудеться благодійний вечір. Це буде концерт скрипкової музики, присвячений політв'язням Криму. Мета концерту – зібрати якомога більше коштів на допомогу сім'ям і дітям політв'язнів. Тому що на сьогоднішній день дуже велика кількість, більше 200 дітей залишились без годувальників. І зараз вони потребують нашої уваги,
І от, до речі, да, я думаю, позиція абсолютно всіх українців, що Крим – це Україна. І от дуже хороший привід підтвердити, да, цей лозунг не словами, а діями. Тому всі, хто так дійсно вважає, я чекаю, запрошую 26 числа о 11 годині будинок актора. Чух сағылыңыз Шевкет Бей, сағылыңыз бөле мерақлы сұхбет үшін. Сізге де чоқ сағылыңыз. Сізді сізге мұвафақиятлер, бүтін ішлеріңізде мұвафақиятлер тілейміз ве бөле ішлердің девамы олсын. Ве текрар сағылыңыз сізге айтам, ве сайғылы телесерділеріміз бұл güzel нұқтада яйнымызны екенлейміз, қатырлатам. Октябрьның 26-сында концертке қошылыңыз ве Шевкет Абдалимовның сайфесінде де Илян бар первасыз халманыз. Біз өсе яйнымызны екенлейміз. Яйнымызны менің меслектешлерім девам етecek. Бізле олыңыз.